Слава Україні! Вітаю вас у Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика. 9 та 10 березня уся Україна та українці по всьому світу згадують Тараса Григоровича Шевченка. Хтось як пророка, хтось як геніального поета, художника чи борця за майбутнє та волю України. Цього року виповнюється 210 років від дня народження Шевченка, і ми продовжуємо знаходити у його словах сили та пророцтва, виконувати його заповіт і вірити в те, що також побачимо омріяну Шевченком Україну. За кожен крок, яким ми до неї наближаємось, ми дякуємо сьогодні та дякуємо кожного дня Збройним силам України. Музиканти також приєднуються до вшанування поета, і сьогодні на цій сцені два оркестри. Це Академічний симфонічний оркестр Львівської національної філармонії та Військовий оркестр Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Щойно у їх виконанні прозвучала музика до кінофільму «Тарас Шевченко» українського композитора Бориса Лятошинського під керівництвом заступника начальника військового оркестру, військового диригента, заслуженого артиста України майора Юрія Мельника. Цього вечора слово Шевченка продовжуватиме звучати в мелодіях українських композиторів. Микола Лисенко «Минають дні, минають ночі» та Юлій Мейтус «От села до села». На сцені військовий оркестр Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного та Академічний симфонічний оркестр Львівської національної філармонії. Соліст – баритон Олексій Кувітанов, диригент Юрій Мельник. Жити і людей любить.
кайдани умирать в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на віки віки, і сліду не кинуть ніякого, однакового, чи жив, чи захист. Та музики, ні корови, ні вола, зосталася хата. Там я продам кумові хатину, я куплю, я зроблю яточку під тину. Торгувать, шинкувать буду чарочками, танцювать та гулять, так і з парубками. А не живіть собою, дивіться, як танцює мати. Сама вона діток школота, а червоним черевичкам так і да, так і да. А червоним черевичкам. До вашої уваги народна пісня на слова Тараса Шевченка «Нащо мені чорні брови?» Солісти Мар'яна Кучма та Олег Созанський. Диригує начальник військового оркестру, військовий диригент, підполковник Віктор Цапура. Та
чорні брови от вітру виняють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса? Гнат Хоткевич, оркестрування Романа Стельмащука, «Невільничий ринок у Капі». Соліст Олег Сазанський, диригує начальник військового оркестру, військовий диригент, підполковник Віктор Цапура. Кафа. Теперішня Феодосія в Криму. Сонце сходить над морем, муедзін виходить на мінарет і кличе до молитви. Прокидається базар. Його життя росте, шумить, звуки переплітаються між собою, чути різні мотиви. І от коли вся маса звуків доходить до свого епогею, нараз в базарний шум вплітається український мотив. Спочатку базар не слухає і заголошує пісню. Але чим далі шуми тихнуть, базар починає прислухатися. І нарешті звучить thank you.
Слова Тараса Шевченка, музика Ігоря Шамо. Ой гоп гопака. Диригує Юрій Мельник, соліст Олексій Кувітанов. «Погорі роман цвіте» та оркестрування Назара Скрипника «Бандуристе Орле Сизи». Виконують соліст Олег Созанський та диригент Віктор Цапура.
кузбачами, чи товсте пащу маками, чи толпою на роздолі, з вітром віється Oh,
Концерт продовжать написані в останнє десятиліття пісні. Їх назви – це символи і надважливі слова для кожного українця зараз. Це «Слава Україні», «Герої не вмирають» та «Клятва Україні». На сцені військовий оркестр Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, академічний симфонічний оркестр Львівської національної філармонії. Солісти Мар'яна Кучма, Михайло Могила, Тарас Нагурський, Володимир Домарецький та Віталій Когут. Диригує Віктор Цапура. Боріться і поборете.
Слова та музика заступника начальника військового оркестру, військового диригента, заслуженого артиста України, майора Юрія Мельника. Герої не вмирають. Солісти Мар'яна Кучма та Михайло Могила. Диригує Юрій Мельник.
Клятва Україні. На сцені солісти військового оркестру Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Мар'яна Кучма, Михайло Могила, Тарас Нагурський, Володимир Домарецький та Віталій Когут. Диригує Віктор Цапура.
На завершення концерту пісня «На безсмертні» рядки Тараса Шевченка, які на музику поклав Данило Крижанівський. Реве та стогне Дніпр широкий. Солісти Мар'яна Кучма, Михайло Могила, Тарас Нагурський, Володимир Домарецький, Віталій Когут, Олексій Кувітанов та Олег Сазанський. Диригує Віктор Цапура. Thank you.
військовий оркестр Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Солісти Олексій Ковітанов та Олег Сазанський. Солісти військового оркестру Національної академії сухопутних військ Мар'яна Кучма, Михайло Могила, Тарас Нагурський, Володимир Домарецький та Віталій Когут. Диригенти концерту. Начальник військового оркестру, військовий диригент, підполковник Віктор Цапура. Та заступник начальника військового оркестру, військовий диригент, заслужений артист України, майор Юрій Мельник.